За ваше здоров'я, що Поїхали. почнемо какао. Бодя, Зразу Бодя. привіт! Привіт. Привіт! Богдан запропонував цікаву тему, щоб ми сьогодні обговорили, що ігри для дітей, і в них грають лише лохи. І ми з цим, звісно ж, погоджуємося, і зараз наступні 40 хвилин будемо переконувати вас в цьому. Коротше, це буде, як завжди, душно, і навіть овер як душно, тому що мене це тригерить тема не тільки виключно у відеоіграх, тому що вона дуже пов'язана із буденним життям. А вже з прикладу свого магазину мерчу по відеоіграм, я також зустрічаю часто моменти, коли з людей кипкують з того, що вони купляють щось не по віку. То це питання у нас доволі комплексне, і ми будемо в цьому випуску також розглядати як і відеоігри, так і побочний продукт з відеоігор, і як їх сприймають люди та наше суспільство. Насправді у Боді при вході в магазин висить табличка від 5 до 10 років, тому він дивується, що тут люди заходять 20-річні. Це жарт. Брехло. Да, Брехло. це я. А ви брехло. Вона б тоді не зайшла б в цей магазин. Та ладно, мені якраз 12, що ти починаєш? А, до 10 я сказала, чорт. Спалилась. Окей, давай почнемо спочатку саме з відеоігор. І ти, до речі, робила велику кількість випусків, велику, мені здається, випуски як 3, де ти, в принципі, або повністю, або частково згадувала на цю тематику стосовно взаємодії ігор та людей. От, давай. З твого контенту, що ти скільки робила ресерчів і до якої думки ти дійшла? Чому постійно тикають носом, що ігри це для дітей? Чому постійно є такий стереотип, що якщо геймер, то це там, не знаю, громоздкий дядько в засмоленої якоїсь одежі, який сутками не вилазить з цього компу і в хаті засрано і там мівіна париться? Ну ви просто в мене вдома не були. І це образ. Це на камеру така гарненька, повертаєш камеру, і там... А там пу-пу-пу. Я знаєш, як буду той експерт в подкастах. Добрий день, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо на серйозну тему. Ну, хоч хтось в цьому подкасті експерт. Ой, ну в загальному, мені здається, що думка, що ігри для дітей пішла давно, і це стереотип більше там типу дорослого покоління, умовно моїх батьків, і ще старшого. Бо зараз ми бачимо навпаки тенденцію, що батьки там умовно уже, знаєш, там які трохи старші за нас з тобою, молоді батьки, вони навпаки своїм дітям там дають грати всякі Spyro, Sackboy, Астроботи, вони навпаки якось цю культуру до них прививають. Ось, але зачасту, звісно, якщо вони самі грали. І тому мені здається просто, що ігри асоціюються з чимось таким дитячим, це ж забавка, а дітки коли граються в куколки? Коли маленькі. Поки маленькі, хай граються в ігрульки, а коли виростають, то це типу вже не їх поля ягоди, скажімо так, це вже не для них. Мені так здається, чому такий стереотип взагалі існує. І в загальному, я нещодавно дивилась відео, взагалі ігри масово почали набирати обертів, якраз таки як навчальний продукт для дітей. Один період були дуже популярні навчальні відеоігри. Була прям ціла компанія, яка створила ігри про Скубі-Ду, яка створила багато тайтлів по Барбі, які багато хто з нас грав, і вони були саме навчальні. І продавали себе як навчальні ігри для дітей. Я, до речі, робив огляди на ці ігри Scooby-Doo, і я Learning Company, яка починала саме софту для дітей навчальні. От Богдан шарить, молодець. От я теж нещодавно, я і цей відео згадала, коли бачила це відео про Learning Company. І виходить, що, мені здається, це теж якоюсь мірою могло привити людям стереотип, що ігри для дітей, бо навчальна гра для дітей, 4+, ти ж не даш пограти в не в Scooby-Doo, а в Барбі, вона більш казуальна. 20-річній людині. Я не буду зараз в це грати. Що Скубі-Ду, ладно, там є свої якісь спогади, і все рівно воно прикольно, чисто бо такий почути там відомі голоси свої, але не більше. Але все рівно це ж не буде Game of the Year твоє. Ось, тому, мені здається, звідси пішов цей стереотип. Пізніше я, звісно, подушу дослідженнями, але поки поп'ю какао. А в мене є думка, що це не тільки пов'язано з іграми, це загальна проблема, яка стосується всіх напрямків. До прикладу, мультфільми для дітей. Виключно для дітей. Не знаю. Я просто з цим не стикалась. Був такий стереотип, що дорослі там не дивляться мультфільми. Що ти вдарився в мультики, дивишся? Навіть якщо згадати, наприклад, 2005-2007 рік, коли там аніме були, щоб там дорослий чоловік, якому вже більше ніж 20 років дивиться аніме, то це теж порівнювалося до мультфільмів. Типу, що це ти робиш, дивишся ці якісь свої мультяшки, треба вже там стругати дітей ходити, а не бути дитиною. Стереотипність. І кіно теж є градація для дітей, не для дітей і так далі. І я в цьому бачу, знаєш, більше такий утиск суспільства. Якщо, наприклад, взяти, в Америці або Європі, в Америці до цього було більш все ж таки лояльно, це були
менша кількість людей, які там тусувалися в культурі, там взяти той ж самий D&D, Підземелля драконів, де теж показують там 80-ті, ну, до прикладу, Дивні дива, які теж репрезентують це період часу, коли навіть і там старші люди, вони цікавилися настільними іграми, ці постери, ця аутентетика відеоігр. Але воно не прям так сильно критично сприймалося. Да, воно, може, на той момент було не всім зрозуміло, але не так, як, наприклад, у нас. А у нас як? Постсовкові люди навіть в цирку не сміються і мають нагороджуватися серйозними єбліщами, і навіть коли їх там шльопають по сраці, щоб вони цей перший крик на новороджених, вони мають не ридати, а суворо дивитися і казати, давай косити там, не знаю, зерно. Ну, вибач, будь ласка, той, хто поносив хоч раз шузи клоуна, той в цирку не сміється. Ну, а в Совке, ну, мені здавалося, як при народженні видавали, да? Ну, от прикинь, тобто людина в Совке шоу має з дитинства вже віддавати, ні, це погане слово, честь. Гідність, я б сказала. Ти віддаєш свою гідність, цноту. Коротше, берегти свій червоний галстук. Леніну. Ось, бути максимально серйозним. Немає фактично якогось дитинства, ти маєш пахати, маєш, там, не знаю, збирати той металолом, я не знаю, до прикладу. А вже там... Не роби вигляд, що ти не такий молодий. Я не знаю, як там було. Знову будемо мити діда. Да. О, ні. О, ні. Так от. І вже, як ти дорослішаєш, ти маєш вже арбайтен, в тебе не має бути дозвілля, ти маєш тільки там думати за загальне там благо і так далі, і от працювати на перспективу загальної там мети. Але проблема в тому, що будь-який контент інтерактивний, кіно, мультфільми, ігри, настільні ігри – це розвага, це хобі, це досуг. Є вікові градації, які, наприклад, там є жорстокий контент, який не бажано для дітей. Ну, тому рейтинги не дарма вигодили. Тому що ще не сформована психіка людини, і вона не може справитися з цим жорстоким контентом. Ну, я розумію, там, чому це від 3+, від 7+, від складності гри, від там тематики, або там лайки, або жорстокості. Ну, да. Але людина, якій, наприклад, там 20+, або 31+, чому він не може запустити гру, яка 3+? Якщо вона дає фану, вона дає інтерактивності, вона може бути нескладна. А тут питання не в тому, що ти маєш робити для себе челендж. Ти хочеш відпочити. Ну, да. Ну, от запустити Crash Bandicoot. Вообще кайф. Хоч він 7+, а чого б ні? Ну, да. Астроботики я зараз проходжу, прекрасна гра. Ти запускаєш для чого? Для того, щоб насолодитися, отримати якийсь позитив, кайфанути. Ну, ми живемо, щоб радіти і бути щасливими. Нашого ці утиски, знаєш... Я страждати. Ну, терпіти – це бременне життя. Ти жінка, тому ти народжена страждати. Блін, точно, я забуваю іноді про цю свою основну роль, посил для життя, да. Народити і страждати, в принципі. Все ну, ще борщ іноді між цим готувати. Так, мене вже велика тирада. Продовжуй, що ти думаєш про цього? Я згадала смішну історію, ти коли згадував настолки. Взагалі, як ми познайомилися з Богданом? Ми познайомилися, по суті, в чаті, і потім через спільного знайомого ми домовилися йти на настолки пограти. І ми тоді просто прекрасно пограли в зомбіцид, ми сиділи там до вечора. Не те я тупив. Не ти один. І потім якось так ми ще вибирались на настолки, і це було так кайфово. І я пам'ятаю, потім в якийсь період життя у нас там сформувалася своя якась компанія, ми грали в настолки. І я там засижилась до першої, другої ночі. Мені вже мама дзвонить: доця, коли додому? І я приходила, і папа питав, що робили. Я там казала, на столки грала. Він каже, що за дурачки? Чувакам по 20-30 років, вони грають на столки. Вони що, дурачки? Ну, я така, да, звісно, всі дурачки, так і є. І тут я така, треба принести додому на столку, пограти. Я принесла Цитаделі. Начебто, да, Цитадель, вроді. Ми пограли. Папа наступний тиждень, кожен вечір по 5 разів. Ми що, граємо на столки? А ми граємо на столки? А може ми зараз граємо на столки? Чи зараз граємо на столки? Чи пізніше граємо на столки? А зараз граємо на столки? І мама йому каже, що, Слава, як ти їх там називав? Як? Ну, тобто, в нього початково було претензійне ставлення до цього. Йому це було якось незрозуміло. І я його не засуджую, абсолютно. Просто, не було зрозуміло людині. А він пограв і зрозумів, що насправді це круто проведений час з сім'єю, разом ви граєте, у вас є якась спільна ціль, є конкуренція, якщо це така якась, гра, де ви конкуруєте. Ну, тобто, це кайфовий досуг разом з сім'єю, який не просто потопити фільм і мовчати 2 години, а обговорювати, жартувати,
панікувати, злитися, різні емоції. І це відпочинок. Да. І він прям захопився, і настільки це стало, до повномасштабного вторгнення. Ми прям майже кожні вихідні грали. У мене ж є метро настолочка. Ми в неї задрочували стільки, що капець, прям дуже багато награли. На твою думку, якщо люди просто не стикалися з цим, не користувалися, не запускали ігри, тому в них таке негативне ставлення. Вони просто, предвзяті. Знаєш, от ти просто живеш такий, це хуєта. Бо я це не грав, бо я це не куштував. Все рівно люди на щось опираються. Якщо не на свій особистий досвід, тоді на загальну спільну думку. Це теж правда. Давай так, вони просто бачать, що ігри, 7+. Бо хай діти і грають 7+, а дорослі що мають це грати? І навіть не пробують, я не люблю оливки. Я їх не пробую. От все, мені навіть запаху верне, мені не треба навіть їх пробувати. Так, напевно, може їх на якомусь такому підсвідомому рівні від цього відвертає, вони не просто молода. От коли тобі буде вже 30, я буду оливочки. Там вже твій смаки дуже кардинально зміняться. А тут навпаки якось там. Не знаю, напевно, в цьому проблема. Але це, об'єктивно стає краще. Що люди дітей привчають до ігор. Навіть там в моїй сім'ї, я пам'ятаю, по факту, до ігор мене привчила мама. Я грала в Мауглі, вроді би? Чи в Тарзана? Тарзана, вибачте, Тарзана. Тарзана грала, коли мені було 3 чи 4. Дуже мала була, що на такому пузатому екрані. І я так грала, по факту, все дитинство постійно в ігри, але, звісно, це балансувалось піти погуляти, мені не давали грати прям дуже довго. Але потім в якомусь віці, коли я вже там була в класі 10-му, мені почали казати, це ж для дітей, що ти бавишся, па-па-па. І по факту я вернулась, як в 11 чи в 10 класі закинула ігри, я вернулась, коли почався ковід. Це вже був мій перший курс, другий семестр. Бо мені просто робити не було що. Я пішла грати. І потім вже, спершу щось мені, може, наче і казали, але потім якось і перестали, бо хай грає, Боже. Все рівно в універі вчиться, знаєш, там гуляти ходить, життя якось своє має, хай грає, якщо їй хочеться вільний час цим займатися. Це якось почало нормально сприймати. Але все рівно був період, коли мені це казали, що, ти ж дівчинка, це ж для дітей, па-па-па, якісь стрілялочки. Да? Не знаю чому. Абсолютно. А зараз, я впевнена, мама ні слова мені про ігри не скаже, тому що, камон, я як мінімум працюю в ігровій компанії, я роблю контент про ігри. Тобто, частково ігри стали не просто хобі, а професією, да. Мені мама іноді може, звісно, казати, що там цілий день за компом працюю, а потім ще ввечері йду грати. Вона каже, це ж просто не здорово, що ти так цілий день сидиш. Просто за стулом сидиш постійно перед екраном. З точки зору здоров'я, там на спину, то, що ти постійно сидиш на очі. Да. Вона виключно з точки зору здоров'я зараз мені каже. Але, наприклад, на вихідних, якщо я там ввечері сідаю пограти, і вона мені щось дзвонить, каже, сорі, граю, вона така, все, не відволікай, грай. Тому... Не знаю, то знаєш, кожній дитині треба з тим проводити роботу зі своїми батьками, аби їх трохи переконувати. Але мені здається, мама ще трохи могла ставлення змінитись, бо вона в якийсь період, коли купила PlayStation, вже почала грати в мене в 3 в ряд. А і на Xbox вона грала в 3 в ряд, в Bejeweled 3. І вона, напевно, знаєш, і сама трохи до ігор така дотична виходить. Їй подобається, таке більш щось казуальне, але why not? Можливо, тому... Мама теж грає, але там пошуки предметів, і специфіка подобається. І от я пам'ятаю, що у мами таке категоричне ставлення до ігор не було. Ні, тільки з моменту того, що якщо ти там забагато, якщо це негативно впливає там, на навчання, в такому плані, що це треба теж балансувати. Це як всі батьки. Якщо ти будеш цілий день телевізор втикати, тобі теж щось скажуть. Я просто пам'ятаю, що такий момент був смішний. Це коли були ці денді. І в мене був окремий чорно-білий старенький телевізор, теж саме для денді, бо ж кіноскоп посадимо в кольоровому телевізорі, не дай Боже. І я пам'ятаю, що мені вже там кажуть, ай-яй-яй, все, там треба лягати спати, треба, щоб телевізор теж відпочив, бо посадиш кіноскоп, зламається телевізор, ти не зможеш запустити. Я в паніки, в соплях, в слюнях, лягаю спати, бо не хочу лягати спати. На емоціях заснути не можу, це ворочуюся. І я чую, як так, знаєш, як 2 криси такі через кімнату. Не зрозуміло, таке, стою нишком-тишком, дивлюся, а мій батько і мама в Крістіну грають в денді. Я такий... А ти намахали! Це класно. Мені здається, ніхто зі мною не грав, коли в мене були ці денді. Я грала тільки з однолітками разом в колопчики всякі. Прикольно. Давай так. Чому я якраз на початку відео сказав, що це загальна проблема, не тільки пов'язана з відеоіграми. Я якось, до речі, в Твіттері писав про цього невеличкий тред дуже давно. Вже працюючи саме в напрямку мерча по відеоіграм, це десь з 18-го року,
а фізичний магазин був пізніше. Може, по інтернету, коли ти приймаєш замовлення, це не так чітко прослідовувалося, а вже коли фізично приходили люди забирати замовлення, ти це постійно бачиш. До прикладу, приходять там хлопці, дівчата, яким там може бути 25+, або там старшого віку, які якийсь час довго грали, а зараз там в них сім'я, більш не до того, і вони там дивляться дитині якийсь подаруночок. І от ти бачиш, як людина дивиться там на умовну, я теж згадував чашку з Соніком, йому подобається ще чашка. Він, по очам ти бачиш, що він не просто там дитині на щось обрали, він собі хоче ту чашку. Вона дає йому якісь там ностальгічні емоції і позитивні емоції. І він хоче її придбати, купити. І поряд жінка каже: ти що, маленький, з тебе всі сміятися буде, де ти будеш нею користуватися? На роботі тебе засміють, ти що, дитина? А вдома, та що я це блядство в домі не хочу бачити. Ого. І ти сидиш таки дивишся на це. Ну, по-перше, це ненормально в стосунках, якщо так категорично хтось когось контролює, що купляти, що не купляти. Да, ви можете узгодити по сімейному бюджету, чи можна, чи не можна, але це якось, особливі вподобання людини. Це вже таке, вибачте, у нас не подкаст про стосунки. Окей, все рівно це теж це дуже, дотично. не дуже, да. А з іншої сторони, це виглядало принизливо, і це було на загал. Людина на цьому так акцентувала, що от якщо всі оточуючі почують її думку, вони будуть також погоджуватися, підтримувати її думку, бо це загальна така правильна ситуація, а він стає як обосраний. Це от неприємно дуже було. Да. І ти дивишся на це, бляха. По-перше, а для чого ми живемо це життя? Да, щоб класно все було. Та насправді... взяти, скупити собі те, що тобі приносить задоволення, і якщо на це є можливість, купи собі. Людина може потім кайфувати і радіти цьому. Я не бачу... вік – це таке поняття дуже унікальне, тому що, ми з віком стаємо там мудріші, більше досвіду. Можливо, не такі емоційні робимо якісь там спонтанні дії. У кожного там свої моменти. Є люди, які все ж таки покаплять, не без цього. Але ми маємо бути трошечки вільні в тому, що робить нас щасливими. Якщо ти, бляха, хочеш ту чашку з селермоном, і тобі, 40 років, і ти брутально бородатий мужичок, але ти хочеш там кіцю чашку, то купи, бляха, собі ту кіцю чашку. Купи собі каву або чай і радій, якщо вона кожну хвилину буде приносити тобі задоволення. Так само і з іграми. Якщо, бляха, ти після роботи, і коли тебе там в хвості гриву сношали емоційно і фізично, бо такі зараз часи, постійно напрягаєшся емоційно, постійно якісь хері творяться, і ти хочеш прийти з роботи і пограти цих якихось півгодинки, щоб просто відійти, то грає, то хтось грає, хтось дивиться кіно, хтось дивиться мультики. Яка різниця? Кожен вибирає своє. Я теж це ніколи не розуміла, бо по факту, що спокійніше, якщо 2 години фільм подивлюсь, яка різниця? Ігри не гірші іноді фільмів, навіть краще, деяких. Про чашку, ти знаєш, мені одразу, яка картина перед очима? Кухня в офісі Wargaming. Там є стенди, де стоять всі чашки. Там і моя чашка стоїть. Там чашки 3, просто звичайні білі, всі інші. Вітчер, танки, кораблі, літаки, Майнкрафт, така чашка, що проявляється від тепла, ще якісь, Гаррі Поттери. Коротше, майже все це є культура. Більшість це ігри. Там, чого тільки немає в цих кружках, там абсолютно всі різні, там реально звичайних білих пару штук і то. Це не просто білі, це видно, що їм подарували, тому що там прям посада людини і її ім'я. Тобто це дарували. Корпоративні якісь. І тому воно стоїть на роботі. Це ж класно. Я п'ю зі своєї кружки Last of Us або з Воно. Я кайфую кожен раз, чесно. Не знаю, чому люди так категорично ставляться. Да і, в принципі, ладно. Ти знаєш, в дорослих це ще ладно. Ти сам відстоюєш свою позицію, діти ж так не можуть. Бо цей мужичок міг потім їй сказати, пояснити, мені це просто подобається, будь ласка, я хочу, якось роз'яснити. Соромляться. Бо це виглядає як приниження. Бо є якийсь вимишлений еталон поводження чоловіків, як вони мають виглядати, і як вони мають казати, і що вони мають купляти. Так само, як є і такі ж нюанси до жінок. Обидно. Що ви маєте вдягати, що ви маєте купувати, як себе вести. Навіть якщо вам це не подобається. Да. Не дарма ж є на цих сайтах старих ігри для мальчиків, ігри для дівчаток. Чого ти зараз вділа ковтинку з квіточками? Тобі що, 12 років? Нам не подобається. Я її купила, коли мені було 21. То це в тому ж плані. Да, Те, що тобі подобається, те, що ти відчуваєш себе гармонійно,
в чому, бляха, проблема? Не знаю, люди Проблема в незадоволених людях, які самі нещасливі, і іншим не дають бути щасливим. Да, я це ніколи не розуміла. Ну, типу, чесно, для мене взагалі поняття щастя дуже просте. Якщо людину щось робить щасливим, і це не щось заборонене, не щось, ну, вибачте, ну, для моїх там моральних принципів взагалі капець, тому що, ну, ігри це, не знаю, для кого вони можуть бути прям по моральним принципам бити, це скоріше по стереотипному мишленню. То роби, що хочеш. Якщо тобі подобається, не знаю, скакати кожен день 15 хвилин на одній нозі, тебе це робить щасливим, то скакай, мені все рівно. І так само з іграми, ну, хочеш, грай, поки це не шкодить, умовно, стосункам між людьми, не шкодить, наприклад, якщо у вас діти, вихованню, чи чомусь. Фінансам, бо да. зливаються великі якісь суми на це. Але да. Слухай, людина так само може і накупити велику кількість якогось кіно. Ну, так. Да. Та-дам, накупити на столок. Вініла. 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 Лера, яка купила програвач тільки, так. Да. Ну, але люди дивні. Ну, це, як кажуть, має бути все в якомусь балансі. Да. Так само і в якихось неігрових фішках людина так має теж можна витрачати кілька коштів на будь-що. Я не знаю, на судочки. Так у мене пару тисяч вкладено в книги, які вже давно прочитані. Ну, і чесно, я там парочку вже хочу перепродати, особливо якоїсь художньої літератури, бо я її прочитала, вона просто стоїть мертвим грузом, місця займає. Бо, наприклад, от до книг у мене таке ставлення. Прочитала, все, хай іде далі книга, хай вона поширюється і читають інші люди. А от, наприклад, фанко, мені воно в моменті дуже подобається, я купую, прям скажу, хі-хі, а потім я просто рандомно ставлю собі на стіл на робочий. Ну, частіше за все, в мене стоїть Двайт Шрут, якого мені подарував Богдан з офісу, тому що, ну, він з офісу, роботи, я працюю, тут Двайт стоїть, він якось так прикольно. Ось, але я міняю. Ну, зараз в мене Гвен стоїть зі Спайдермена. Мені просто дуже оку мило, типу, відволіктись, там працює така. Хе-хе. Просто, ну, все, приємна емоція, чому б ні? Люди такі дивляться, репросить, повертають таке, хе-хе, і далі. Вибач. Зараз какала через нос піде. Головне, щоб ти була щаслива. Вірно, а то, що вони думають, то це я подумала, мабуть, що я хехекаю. Ну ладно, слава Богу, я це роблю не під час смітів. Не під час смітів. Це було б дивно, як мінімум. Да, точно було б дивно. Мене б засудили. Ну ось, стереотипність також в тому, що люди мають на якусь суспільну думку грати чи не мають грати. До прикладу, чоловіки всі мають грати тільки, я не знаю, там, в шутерани, ти чисто гетеро грає, а якщо ти там запустив якийсь там платформер або казуальну гру, то все не по-чоловічому. Може, ще Stardew Valley пограємо? А хулі, давай. Ти що? Ти мужик, ти не маєш права. Там треба огород робити. Та ти жінка, ти взагалі прав не маєш. Вибач. А, ми це не виріжемо, не виріжемо. Виріжемо Богдана потім поза кадром. Да ладно, це смішно! Я знаю, що Бодя жартує. Бодя із всіх моїх друзів-чоловіків найбільше мене, напевно, взагалі поважає і мої права. Тому, якщо що, Бодя максимально класний, толерантний і булочка. Це він так жартує просто. Так ось, це теж якась умовна стереотипність, яка теж не дозволяє деяким людям ти реально купляти, навіть грати те, що потрібно. Ну, да. Я от спілкувався навіть з знайомими, які, от, ти розумієш, настільки накрутили себе цими стереотипами, що знаходячись не в компанії людей, які нав'язують ці стереотипи, там, що грати, навіть якщо він не акцентує, що йому там подобаються якісь жанри, які не сприймаються його оточенням, навіть знаходячись в домі, запустити гру, яка подобається, він не може. Бо йому соромно, бо, не дай Боже, в нього десь вилазить плашечка, що він запустив цю гру. І ми зараз не про порно-ігри кажемо, до речі. Ну, там фурі-ігра. Тут навіть не такий провокативний якийсь контент, за який там може десь бути соромно, або там може тебе не зрозуміти. Це просто звичайна бляха-гра, яка, окей, там іде від 3+. Але бляха, якщо тобі це весело, грай. Ну да, ви не пробачите, в Сакбої є такі рівні, що мені б, якщо було б 3, я б їх не пройшла. 7. Це просто от до якого чину є такий тиск, ну да, якщо прям настільки людина боїться, да. Але це з дитинства. Ну, тому що грають тільки діти. От ти виростеш, от будеш сам вирішувати, що ти будеш грати, що ти не будеш грати. А зараз ти будеш грати лімітований час, бо ми твої батьки. І взагалі це нічого тобі в житті не дасть. Потім ти виростаєш, які грати? Ти що, дитина? Ну да. Блін, ти ж міг грати скільки хочеш. Ні. Робота. Робота, так. Да. Ну, там, не знаю. Коротше, дійсно дивні, бо, ти знаєш, в загальному час душніти.
якщо говорити про те, як впливають ігри на дітей, да, вони ж покращують там когнітивні навички, володіння своїми там власними імпульсами в мозок, вони стають більш чіткими, допомагають розуміти якісь свої бажання, вподобання. Ось. Але в загальному це ще не дорослий мозок так само працює, тому що проводили дослідження, де взяли людей там віком 25+, начебто, які ніколи не грали в ігри. Їм давали грати в різні жанри і дивилися, як реагує їх мозок. І в різних жанрах їх мозок реагував по-різному, але по факту це все були саме позитивні аспекти, тому що там воно давало різні по-своєму бафи. Наприклад, шутер розвивав реакцію, людини ставали, прям відчувалося по імпульсам мозку, що от вона дуже уважна. І оця уважність, вона навіть після того, як ти пограв, вона триває і після гри якийсь час. Але якщо ж ми розуміємо, що мозок, в принципі, м'яз, його можна тренувати, якщо ти постійно граєш в такі ігри, де треба бути мега уважним, в тебе і в житті, можливо, цей рівень уважності і концентрації, він підвищиться. Були ті, які покращили короткочасну пам'ять, були ті, які там покращили просто настрій. Навіть було дослідження, що люди з діабетом першого типу, які грають в ігри, вони частіше відкриваються близьким стосовно своїх емоцій і почуттів, як вони почуваються стосовно хвороби, і їм легше про неї говорити. Можливо, вони знаходять якусь віддушину в грі, якось відпочивають, не знаю, от провели таке дослідження, було. Ось, і тому... Я навіть по собі, по факту, в мене прекрасна короткочасна пам'ять, і я реально не здивуюся, якщо вона викликана більшою мірою тим, що я грала в ігри, і є пряма кореляція ігри і короткочасна пам'ять. Вони гарно її тренують. Ігри – штука класна, коли це нормовано, знову ж таки. І тому там ще було ще якесь дослідження, де розповідали про те, що в загальному геймери частіше відчувають щастя, і частіше відчувають бажання жити життя, бути щасливим, робити якісь позитивні, класні речі. Тому що, ігри – антистрес, ігри розслабляють, ти можеш пограти вечорами після роботки і просто отримати класні емоції. Тому, люди, грайте в ігри, будьте щасливі. Лера каже, ігри розслабляють. Приносять щастя. У мене зараз перед очами картинка, як Лера на стрімі грає Dark Souls і в неї палає. Але... Я проходжу боса, і мені потім є класно, щасливо. Давай так, це виплеск емоцій. Якщо я роздратуюсь зараз тут, поагресую, то, можливо, десь в житті мені вийде стриматись, бо я вже виплеснула якісь негативні емоції через те, що через програші. За кіно ми дивимося вже хастика, щоб відчути адреналін. Да. Там якусь мелодраму, щоб, знову ж таки, там прослізитися, дати вихід цим емоціям. Комедії, щоб посміятися. Ігри також мають різні жанри, які так і ще інакше спонукають різні емоції. І коли в тебе буденність є там робота, якісь зобов'язання, якісь, не знаю, там трабли, які постійно тебе перенасичують цією монотонністю, там день бабака, один одного. Ти чим можеш збити такий цикл емоцій? Зарядити або дати вихід іншим емоціям. Ігри, так, як і кіно, так і інші якісь інтерактиви. Це, бляха, просто контент. Просто черговий контент, який люди споживають, їм просто подобається. Не знаю. Світ стає кращим. І це видно. Світ стає кращим, тому що змінюється покоління. З'являється велика кількість людей, які грали раніше, які грають зараз, або будуть грати, які також можуть не продушувати це в людях і не тикати пальцем, що ти дитина, або ти не дитина, і в такому плані. Це зрозуміло, що воно буде змінюватися. Плюс загальна ситуація, що ігри – це вже не щось нішове або недоступне, воно загальнодоступне. І тут якраз приклад, як от з твоїм батьком, коли він взагалі не спробував грати, в нього була якась нав'язана думка суспільна. Бо для нього це було, знову ж таки, просто гра. Просто гра, і він не спробував. Коли він спробував, він відчув емоції, він подивився, як це можна імплементувати в сімейне дозвілля, як це буде весело, і тут немає поняття дитина, не дитина, що це також як спорт розважальний, так назвати. Воно інакше. Індустрія теж збільшилися жанри, збільшилася аудиторія, і, відповідно, люди більше долучаються до відеоігор, і оця теза, що це тільки для дітей, вона зменшується. Це як про, знову ж таки, світ стає кращим. По статистиці, якщо раніше дівчата менше грали в ігри, то, наприклад, там останні роки в США відсоток дівчат і чоловіків, які купують ігри, він майже однаковий. Там, дівчат, вроді би, 48, хлопці 52. Чесно, це охеренні показники.
Це прям супер. Тобто стереотипи хоч трохи відходять ще й від дівчат, які типу, не можуть грати в ігри. Бо я це пам'ятаю, що ж тобі розповідала про проблеми дівчат-геймерів на сейшені. Ось, і в загальному це ж теж пов'язано з тим, що дівчата не грають в ігри, і вони якась вау, динозавр, вимираючий вид. А тут, бачиш, от вирівнюється. І у нас, я думаю, це теж піде в кращий бік, бо, ну, на жаль, будуть такі от жінки і чоловіки, які будуть приходити, мужик хоче тобі чашку з Соніком, а жінка йому буде казати, це завжди буде. Але просто хочу вірити, що цього буде менше. Ну, в принципі, менше. Коли до мене заходять в магазин, люди постійно питають, ну, а це що, для дітей? Я кажу, ну, да, для дітей, там, 31+. Я говорю, а це от стіна плаче, тут ридають всі 40-літні чоловіки. Там Сонік в мене, Маріо може бути, щось по цьому плану. І вони постійно сміються і знаєш, якось м'якіше становиться, і вже далі там без такої, знаєш, такої упередженості заходять і щось дивляться. Типу, ой, а те прикольно, це прикольно. Але оцей от фактор, коли заходять там, ну, на їхню логіку, дитячий магазин, навіть якщо взяти не мою категорію товарів, навіть там в будинок іграшок ти зайдеш. Та зайди собі, подобається тобі той плюшова якась іграшка, та бляха, візьми собі. Ще є така думка, що наше це лахміття, ти засираєш собі кімнату непотрібним, типу, якимось там предметами, да? Там, мовно, статуетка, фігурочка, той же саме фанко. Ну що, стоїть і стоїть, пил збирає, не більш того, толку від нього, це ж не щось корисне. Ну, да. А ми в житті ніколи, ну, ми зазвичай в житті не оточуємо себе максимально чимось корисним. Ну, при необхідності. В більшості. Ми в житті, в принципі, оточуємо себе тим, що приносить нам якусь радість. Ми робимо якісь ремонти інтер'єри, які нам подобаються візуально, а вони, може бути, бляха, непрактичні взагалі, від слова зовсім. Але нам подобається, ми просинаємося і ми кайфуємо від того, що там якась там тепла палітра, я не знаю, або квіточки намальовані, пофіг. Да. Так само і тут. Ти ставиш те, що тобі кожен раз буде давати ностальгію, давати емоції, давати спогади, або просто подобатися, бо воно, бляха, є. І до цього треба так і відноситися. А в нас люди так, ну, бляха, я не знаю, коли це зміниться. Не знаю, ну да. Я як намагалась таким людям щось доводити, якраз через аргументацію, ну, що, типу, ввечері дивитесь фільм? Ну, от ви 2 години дивитесь фільм, а я 2 години граю. Тільки ви дивитесь фільм, ви тупите, але у вас там взаємодіють якісь інші там нейрони мозку. А в мене інші, у мене ще й мілка моторика рук, бо я граю на геймпаді частіше. Та навіть на клавіатурі теж мілка моторика рук. Тобто в цьому є користь, яка різниця, хто що робить ці 2 години, якщо це вільні 2 години часу. Ось. При тому ж, ну, ні, звісно, я ніколи не чула про фільмозалежність, а про ігрозалежність, на жаль, чула. Ну, в плані, коли люди... Фільмозалежність, мені здається, щось таке існує. Ну, я чесно, давай так. Ну, ти прикинь, да, така картинка. Це людина, яка фактично спить, їсть і дивиться кіно. Да, ну вона там, скоріш за все, не всаджує гроші до хіра. Як це можна в іграх робити? Якщо взяти часи, коли були ці VHS-касети. Ну так, ну все рівно вони не коштують стільки, скільки можна в скінний виграв. Ми ж про більш сучасні реалії. Зараз, ну що, на підписки. Ну да, ти будеш купляти фільми, але все рівно, скільки виграти, всадити реально можеш. Мені здається, фільми все рівно ні. Ну, тоді тут покинути саме по іграм, на мерч можуть висаджувати велику кількість грошей. Особливо, якщо взяти кіношні всесвіти, там є дуже дорогий мерч, в іграх теж, репліки кіношних, якихось там мечів і тощо. Ну, да. Ні, ну це те зрозуміло, але, коротше, скажімо так, це той аргумент, яким іноді апелюють, що, типу, от, ігрозалежність, вона ж реально існує, це проблема. Є люди, які від цього залежні і втрачають там реально дах і роблять, ну, витрачають мільйони грошей на це все. Але ну, і цьому є логічне пояснення, бо взагалі ігри як працюють? Це маленькі дофамінові сплески в наш мозок, і потім мозок звикає до них, і в якийсь момент ти такий, типу, ти хочеш знову цей дофамін, а його немає, ти граєш більше, а його знову немає, і отак от воно йде. Але знову ж таки, ну, ніхто не застрахований від того, що ти можеш підсісти на ігри. Тут же все питання виключно в твоєму критичному мисленні і в тому, наскільки тобі вистачає розуму не підсилювати свою залежність, не підпитувати її. Так само можна просто спитись. Якщо у людини в загальному, мені здається, є якась типу предрозположеність до якоїсь залежності, то типу, ну, ігри, алкоголь, котики, неважливо. Котики, смішно. Отакі, да, як у Богдана там. Мені здається, він підсяде, просто на щось інше. Якщо в нього є прям якась, знаєш, схильність до цього, скажімо так. І просто якщо це будуть ігри, ну це будуть ігри. І мені здається, що таким аргументом апелюють, але знову ж таки, я намагаюся приводити, ну, типу, от подивіться на мене. У мене є робота, у мене є YouTube канал, я граю в ігри. Я схожа на людину, якої є залежність. Ну, типу, я
Я дуже мало в ігри, в мене немає часу. Я втомлююсь. Плюс граю коли з колегами, я не вважаю це граю в ігри, тому що мені хочеться в соло, а в соло не можна, я граю з колегами. А це такі ігри, там немає сюжету, Lethal Company, наприклад. Ти залежна від ігор. Залежно, У так. тебе робота пов'язана з іграми, хобі пов'язано з іграми. Ти постійно граєш в ігри. Ужас. А я залежний від ігор і мерча. Виходить. Для того, щоб просто не палитися, я собі відкрив магазин. Да. Такого, знаєш, А я влаштувалася на приїдаються роботу. якісь фігурки, ти не знаєш, що з ними робити. А в мене все простіше. Кожен день нова іграшка. Да, Бодя сідає і влаштовує чаювання зі своїми фанками. Ну, да. Вони можуть так, звісно, сказати, але чесно, мені, в принципі, все рівно, тому що, моя робота мене забезпечує, мені є за що їсти, гуляти, купляти собі приколи, типу Міла. І тому, все, я не просаджую в ігри мільйони денег в секунду, наносекунду. Ось, і тому не знаю, з цими людьми просто важко сперечатись. У мене виходить їм довести, скажімо так, досі в оточенні є люди, яким я коли кажу, що там граю в ігри, вони так якось це дуже скептично сприймають, але нічого мені вже не кажуть, бо знають, що зараз я почну полеміку про те, що це корисно, що це класно, що, а в чому проблема? Ви серіали типі дивитеся, мені пограти не можна. Коротше, вони просто, Давайте знаєш... поговоримо про нашого господа геймдева. Да, взагалі. Коротше, вони просто не хочуть, знаєш, це в'язуватися, вони вже такі, понятно. Окей, до прикладу, ми взяли той момент, що ігри стали загальнопопулярним феноменом, і тому більше людей долучається і вже стирається цей момент, що щось нішеве або тільки виключно для дітей. Але мене також бентежить той момент, що як тільки більше людей долучається до відеоігр, з'являються нові стереотипи. Стереотипи, які з'явилися на фоні того, що долучається велика кількість людей, це розголюження ігри тільки для чоловіків, ігри тільки для жінок, або ігри тільки для якогось віку, тільки для якогось віку. Ми не кажемо, знову повертаючись до градації, що це не підходить для дітей, там в категорії 18+, це зрозуміло. Ми кажемо на зворотньому порядку, що там для дорослих не підходять ігри, які йдуть віком 3+, або там 12+, в такому плані. І, до прикладу, якщо раніше просто вважалося за замовчення, що ігри це виключно для чоловіків, бо жінок було дуже мало, і грали мало, то чим більше долучалося жінок, з'явилося знову ж таки розглюжування. Чи це суто для жінок, це суто для чоловіків. До прикладу, знову ж таки підніму цей момент. Як ми і казали в минулому випуску стосовно сексуалізації, що з замовчуванням, начебто гра, яка має бути нейтральна, не зважати, хто в неї буде грати, чоловік або жінка, тобто не розповідає просто загальну якусь цікаву історію, не зважаючи, що там, наприклад, ваш персонаж буде жінкою або чоловіком. Але продається за рахунок сексуалізації, направлений на чоловіків. Бо все рівно досі більше відсоток чоловіків грають. Тут лише виключно проблема, як знаєш, як кажуть, риночок порішав. Якщо більше, давай так, навіть в США все рівно 52% грають саме чоловіків. Тобто цей ринок більший, але це в США, там просто якось так виходить завжди, майже вони вирівнюються першими. В інших країнах статистика, все рівно більше чоловіків грають, ніж жінок. І тому на них орієнтуються, бо вони будуть купляти в переважній своїй масі. І це не дивно, це просто з цим миришся. Мені здається, зараз дуже мало... Ні, скоріш за все, мені здається. Я не досліджував цей момент, але загально те, що бачу там по анонсам, або те, що з'являється на дистриб'юції, дуже маленька кількість саме ігор для дітей. Велика кількість ігор для дорослих. Мені здається, просто ігри, давай так, мені здається, ми просто з тобою не дуже зацікавлені в цій темі. Я впевнена, що вони все рівно виходять, всякі прикольні ігри, в які дітки можуть пограти. Просто я не знаю, останнім часом не багато бачила, але я впевнена, що серед інді якихось не самих популярних ігор, або просто навіть популярних паблішерів, але не популярних студій, ігор вистачає для дітей. Але хизи. Не знаю, чесно, важко сказати. Може, проблема в тому, що гравець дорослішає? Діти народжуються. Ні, я маю на увазі, є все рівно якийсь продукт, який розрахований на якийсь там свій вік. Якщо раніше вважалося, що ігри виключно для дітей, то вони орієнтувалися, що поріг їхньої аудиторії це там від 3 до умовно 18 років, це їхній поріг, максимально, на який вони орієнтуються. А зараз здебільшого ігри виходять з великим рейтингом, там 12+ більшості. Які орієнтовані вже на дорослого гравця. Мені здається, давай так. Платіжоспроможність чи як? Чи проблема в тому, що діти менше стали грати в ігри? Я думаю, менше не стали грати. Я маю на увазі, якщо вже зайшли більше мобільні ігри, в такому плані. Хоча, може, дійсно, діти більше всякі Brawl Stars грають. Ми просто в розрізі приставок і ПК, в такому плані. Може, дійсно, діти просто на мобілки більше переходять, і діти не настільки купують прям ігри якісь. Хоча, давай так,
Я не пам'ятаю, який рейтинг стоїть на PlayStation, наче чи 7, чи 8+. На самій приставці Ну, щось таке. 3+. 3+. Бо є ігри 3+. Ні, я розумію, ну 3+ стоїть, да? Ну так, є навіть диски на PlayStation Zero, яка йде 3+. Відповідно, приставка теж має мати Ну, таку да, я градацію розумію. мінімальну. Ну, окей, значить виходить 3+. Ну, чесно, оцих речетів, Спайро, Секбоїв, Астроботів, І 7+, Crash був 8+ Bandicootів. на VR. Я поняла. Crash Bandicootів. Ну, чесно, ігор-платформерів отак от. А це зазвичай теж реально подобається дітям, бо воно таке пестре, яскраве, прикольне, динамічне. Воно їм якось заходить. Мені здається, таких ігор достатньо. Всяких головоломочок достатньо. Мені здається, чесно, їм вистачає. Просто, напевно, цей ринок дійсно не настільки великий, Ні. як нам здається. Просто діти почали грати 18+ ігри. Блін, ну це теж, да. Я пам'ятаю, що Ну, от, знову ж хлопці таки, 10 PUBG, років, вони... там якісь, умовно, там, Call of Duty онлайн. Да. Хоча, Бодя, привіт, скільки мені було там, 14 чи 12 років. Counter-Strike. Це якраз та ж сама вікова категорія. Ну ось, да, я тільки хотіла сказати, що там, знала там хлопців 10 років, да? І виходить, що вони тільки їм купили PlayStation, і перша гра, яку вони хотіли, це GTA 5. Ну, діти просто хочуть одразу, типу, до доросліших ігор дотикатися. Ми теж так грали. Я Да. теж і в GTA Ні, грав, вообще коли нуль воно засудження. не відповідно було до цього віку. Да, взагалі нуль засудження. Ну, в принципі, знаєш, коли тобі вже 10 років, ти вже і матюки там умовно чув, і стрілянину таку ти вже бачив в іграх, фільмах. Це треба контролювати, коли дитина ще дуже мала. Може, просто якийсь дитячий сетінг не дуже заходить дітям, тому що вони вже споживають велику кількість саме умовно дорослого контенту, як не тільки в іграх, а й в медіа. Напевно, Тим да. паче, зараз ця інформація вона в вільному доступі, її дуже складно В кожної контролювати. дитини є телефон. Інтернет і все, і ти вже не можеш сильно контролювати, навіть якщо там будеш ставити якісь батьківські... Да. Ну так, мені здається, що просто настільки діти раніше дорослішують в плані Це контенту і віку цього контенту, що коли їм уже років 10, їм вже немає сенсу робити для них ігри 10+, бо вони вже йдуть в ігри 14+, де вже там рейтинги є СРБ і PEGI високі. Мені здається, вони просто реально подорослішали по контенту, і ігри бачать, що ця ніша пустує, не купують. Але так завжди було. Навіть згадати часи, коли не було прям такого вільного доступу до інтернету, що не було на кожному телефоні інтернету, то все рівно. Ти дивишся відео на Ютубі, ти дивишся з батьками навіть просто фільм умовний, не знаю, якийсь міцний горішок. Стрілянина, піх-пау, герой, клас, динаміка. Тобі хочеться і в таке грати, а тобі 10. Хоча це взагалі не твій віковий рейтинг. Тобто тут, знаєш, напевно, якраз через це і немає ігор. Чому ми її не можемо згадати? Є ігри 3+, їх багатько, в принципі, всяких платформерів. А от щось у цьому проміжному етапі, поки ти ще малий пен. Да, згадую, в більшості це Лего-ігри чомусь. Блін, точно Лего-ігри, що да. Але, знову ж таки, вони розраховані, в принципі, їх прикольно грати не в соло, а в коопі. Так, а більшість дитячих ігор, але це класно, це ж для того, щоб батьки взаємодіяли зі своїми дітьми. Вони можуть разом сидіти, грати, заодно і контролювати, і допомагати, якщо що. Навпаки, це дуже класно, що вони коопні, а не соло-ігри. Бо, давай так, легше підказати щось, коли ти буквально в процесі гри, а не коли ти просто поруч сидиш такий, а я що, знаю, яку кнопку нажимати? Я просто дивлюсь. Або ти десь там ходиш. І взаємозв'язок з дитиною, ви разом проводите цей час. Лего-ігри веселі і зараз для мене. Не всі, є душні. От я намагалась пройти цей Jurassic Park. Угу. Душновато, звісно. Чи не Jurassic Park, чи Індіана Джонс. Якусь, коротше. Душно. Там, така загадка була, що... там не загадка, там просто настільки тупо іноді пояснення даються, що ти прям не розумієш, будучи дорослим, зігравши в купу ігор, як то проходити. Наприклад, Star Wars – топ. Гаррі Поттер – топ. Це Jurassic Park мені не сподобався, а Індіана Джонс топовий теж. Багато класних Лего-ігор, які я навіть зараз граю. А Horizon хочеш Лего? Блін, там на full прайс коштує. Ні. Я лише фізично куплю Лего. Да. Давай так, я ще не така прям фанаточка Horizon. Я ж першу частину не допройшла. Чекаємо, коли вийде Лего по The Last of Us. Да, оце я куплю. До речі, буде смішно, якщо воно реально вийде. І це не в претензію. Але я сподіваюся, що ні, я жартую. Але це буде дивно. Дуже, да, ні, не треба, не треба. Ось. Хоча от Forbidden West я грала, мені прям зайшло. Я просто подивилась, про що була перша частина, і пішла Forbidden West, і там якось все повиправляли, що мені не подобалось в першій частині. Вона менш душна якась, цікавіша. Тобто, це так, да. Давай, до чого я веду? Ми просто це перекидувалися думками з тобою, але треба спробувати зробити загальний висновок всього, що було сказано. Грайте в ігри, будьте щасливими. Амінь.
Я думав, що буде довший висновок. Навіщо? Навіщо? Ну ладно, можна і довше висновок, що стереотипи, на жаль, не зникнуть. В наших силах тільки намагатися їх руйнувати і допомагати людям зрозуміти, що все ж таки ігри – це умовно безпечна зона, і це класно, коли ти не дебіл, і коли ти вмієш контролювати кількість там проведеного часу, думати про своє здоров'я і не тільки жити в іграх. Але це стосується будь-чого. Будь-що, що переходить за межі нормального, це вже не окей. Навіть спорт. Якщо ти ходиш на тренування щодня і по 5 годин, ну це теж ненормально. Ти вб'єш собі здоров'я. У мене кавова залежність. Він таку каву п'є, там кави нема, не переживайте, там молочко. Богдан тоді молокова залежність. Оце точно. Да. Ось. Тому просто в наших силах це виключно руйнувати ці стереотипи, поширювати ігри, ігроіндустрію і поширювати мерч, що це класно, що це може бути, не знаю, це не по-дитячому, це круто. Ну, знаєш, я от слухаю, ти кажеш, мені сприймається це як нав'язувати, да, щось. Доказувати, що це нормально, це і так далі, і так далі. Ні, у мене якась, знаєш, інша як свідки Єгови ми ходити не будемо. Я вже запланував собі наряд для цього. Я би подивилася. До чого я? Тут прикол в тому, що ігри – це просто один із побічних напрямків, які базуються на загальної проблемі, яка є і існує досі. Воно може також стосуватися не тільки, воно може стосуватися інших напрямків. От поки люди в суспільстві не змінять свою думку, що люди мають бути щасливими і мають і право вибирати і споживати те, що робить їх щасливим, і твою, як кажуть, особисту думку ніхто не питає, що йому вдіти, що йому пити і в що йому грати. Якщо, знову ж таки, це не порушує якісь норми моралі по відношенню до іншої людини. Ну, давай казати так, як правильно буде. І, відповідно, люди, займайтеся собою. Нащо вам контролювати іншу незнайому себе людину, розповідати йому, як жити, не жити? Живіть своє життя, радійте, як вам хочеться, як вам кайфово. Нащо це? Щоб що? Самоствердитися, компенсувати свої якісь невдачі, або що ти собі не можете дозволити, і ти такий буде тоді його теж утискати, що йому це не потрібно. Чи людина втратить працездатність на роботі від того, що там вдягне футболку якусь просто, ну, якщо немає дрес-коду? Окей. Ну так, дрес-код – це вже інше питання. Ні, не зміниться. Ну так. Чи там в офісі, я не знаю, там на олівець надіне якось ці, знаєш, ці приколяси, як тролі. Ну, типу, щоб що? Ні, ну, так. Люди, сам факт, щаслива людина віддає більше. Емоційно мотивована людина, яка, по суті, не йде як на каторгу, там, на роботу, вона буде краще працювати, тому що вона емоційно заряджена. А це може давати не тільки якісь робочі аспекти, а будь-які дрібниці, які можуть приносити щастя. Да. А коли в тебе немає, не знаю, світла в кінця тунелю, ти як проклятий будеш це. Ні, ну я погоджуюсь. Ну так, моя думка не в тому, щоб нав'язувати. Скоріше, що просто коли тобі хтось каже, що це хірово, ти можеш спробувати пояснити, чому це не так. Ні, просто послати нахуй. Ні, ну можна і так, але не всіх можна. Бо, знаєш, послати. якщо людина вже категорично приходить з такою думкою, без якого запиту, а от чому так, да? От, це от є питання, де людина хоче реально почути відповідь. А чому ти так багато граєш? А з чим це пов'язано? А що воно тобі дає? А коли що дитина? Це вже упереджене ставлення, яке не потребує якогось пояснення. Ну це можна змінити, знову ж, як мій батько з настолком. У нього було упереджене ставлення. Ну от поки людина не спробує. Ну ось так. А ти ж не кажеш, така за ухо взяла і така понесла, сідай і сказала грати. Ні, ну я просто принесла настолку і сказала, давайте спробуємо пограти. Ну, да, якщо людина тобі каже, ти граєш ігри, ти дитина, ти що такого, візьмеш за шкварку і сідай. Я принесу їй свіч, скажу, на, пограй. Аргумент. Аргумент. Свіч ламає серця і долі. От, тому, розумієш? Умом. Ну то да. Коротше, до чого я? Живіть себе на краще життя. Да. Грайте те, що подобається. Оточуйте себе предметами, які приносять вам щастя. Тому і людьми теж. І людьми теж. Тому що саме головне в житті? Бути щасливими. Угу. Нещасливим ви можете бути і на самоті. О, це факт. Да. Тому треба боротися за власне щастя і здобувати його, щоб на самоті було щасливо. І оточувати себе людьми, які теж це переносять. Тому що якщо ви ще й з людьми нещасті, ну от знову ж таки, нещасливим можна і на самоті бути. Знаєш, постійно ці моменти згадується якась антиутопія. От є такі фільми, які от показують, коли все чорно-біле сіре, всі в однаковій одежі,
Мають механічно робити все, що інші, ну, типу, ходити тільки на роботу, сідати їсти тільки в якийсь там час, робити то. Тобто немає цих фарб. Життя, та по суті, якщо от подивитися навіть поза містом, природа, вона має більшість яскравих кольорів різних, і різних тварин, які хочеш. Так і життя, воно різнобарвне. Як то кажуть, краса навколо, навчіться її Так. бачити. І нащо себе, от, знаєш, тако вдягати цей от умовний сірий колір, сказав Богдан, який вдягне на сірий колір. Лєра в чорних джинсах? Я маю на увазі, нащо себе пакувати в якусь, там, не знаю, металеву коробку, не маючи барв, емоцій. Да. Щоб що? Да. Кому що доказати? Що ти чоловік? Ну, від того, що ти граєш в Супер Маріо, це не зміниться. Ну, так. Да. Це начебто, як це називається, гра Тоєм, де тобі треба розфарбовувати світ. Він весь чорно-білий, ти його розфарбовуєш. От уявляйте себе, як в цій грі, і прагніть до того, аби розфарбовувати світ навколо себе. Це точно. Да. До речі, скільки божечки, ну, звісно, поріжеться. Знову ж таки, скажуть глядачі, що мало. Але Вибачте. ми так спеціально робимо, щоб ви Далі більше хотіли сумували за нами. Залишитесь трохи недосказаності, інтриги. Підсаджуємо вас на ігру наших подкастів. Треба це на вкладинку додати префікс зловживання, як от на цигарках. Зловживання даним подкастом може призвести до недоочікуваних наслідків, тому що ми не знаємо, ми не перевіряли. Клінічно недосліджений подкаст. Клінічно недосліджений. Добре. Друзі, обов'язково пишіть коментарі стосовно, чи були у вас такі ситуації, коли вам вказували, що ви або недостатнього віку, або вже не того віку для того, щоб грати, або дивитися якесь кіно, або купляти якісь відповідні речі. І також цікаво, що ви відповідали цим людям і як ви аргументували. І так, вашу думку, чи є сенс вступати в якісь, там, не знаю, діалоги з людьми, які критично до цього ставляться і за замовчуванням не хочуть навіть сприймати ваші хобі і те, що вам подобається? Да. Пишіть, буде цікаво почитати. До речі, відео, які ми згадували в цьому випуску, якраз у Лєри дуже чудові розбори по цій ситуації, більше ігрові, обов'язково додамо в посилання. Хто ще не подивився, обов'язково завітайте на канал до Лєри, посилання залишу, подивіться ці випуски. Там більш детально і якраз ті дослідження, які я згадувала, там. От Лєра згадувала, там якраз є і посилання. Так, там і нормально воно і прочитано, не те, що ви зараз. потім не казали, що знову британські якісь ноунейм вчені щось доказали. Да. Там якраз чітка інформація, на що посилається Лєра. Да. Все, дякую вам дуже. Треба фраєрнутися, я ж нарешті розпакував всі ці шкарпетки. Вони інші, блін. Тобі треба було мені сказати. Я би вдягнула такі самі. Це не купили, а подарували. Подарували, да. Warhorse. Warhorse, так.